сьогодні ми от розпочинаємо це перше навороження, відзнаки присвячені сторіччю Національної академії наук України. І друга категорія наших нагороджених сьогодні, це не друга категорія, а друга частина, але ми вас будемо нагороджувати разом, це теж дуже хороше, дуже урочисте свято, Дня працівників судів. В нас тут знаходяться співробітники різних судів міста Києва, і Верховного суду, і апеляційного, і так далі. І в основному у нас співробітники судів нагороджуються в колективах, але частина людей, певна кількість людей були нагороджена в цьому залі. Я прошу всіх стати для внесення державного прапору.
максимум ми зможемо передати, тому що якщо передамо потім вам фотокартки ваших спин, то буде не так цікаво. Ставайте біля нас. Старший науковый співробітник.
Національної академії наук України. Академії наук України.
Академии аграрных наук города Казани. Скропивко Михайло Федорович, головний науковий співробітник відділу організації менеджменту публічного управління та адміністрування Інституту аграрної економіки Національної академії аграрних наук України. Рибалко Валентин Павлович, головний науковий співробітник відділу розведення і селекції Інституту свинарства і агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України. Урман Валерій Анатолійович, директор державного господарства Селиводнівське Інституту біоенергетичних культур і цукрових кургів Національної академії аграрних наук. Thank you.
базовой жителей координатор Александровской клинической лекарни мистер Крис. Иванов Сергей Витальевич, перший проректор науково-педагогической работы Национальной академии керівних кадрів культури и мистецтва. Камінь Володимир Олексійович, доцент кафедри хореографії Інституту сучасного мистецтва Національної академії керівних кадрів культури і мистецтва. Зикунов Петро Олександрович, доцент кафедри рисунку живопису та скульптури Національної академії керівних кадрів культури і мистецтва. Ковієвська Ольга Рафаїлівна, завідувач кафедри арт-менеджменту та івент-технології Національної академії керівних кадрів культури і мистецтва. Харламова Анна Олексіївна, кандидат економічних наук, доцент кафедри економічної кібернетики Київського національного університету. Руденко Сергій Валерійович, доктор філософських наук, заступник декана філософського факультету, доцент кафедри української філософії і культури Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Гельмова Наталія Володимирівна, доктор економічних наук, професор кафедри світового господарства і міжнародних економічних відносин Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доктор фізико-математичних наук, професор кафедри біофізики та медичної інформатики Інституту біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Старший науковий співробітник Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Парнаю Закарій Степанович, доктор економічних наук, професор кафедри економічної теорії Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Віктор Олександрович, перший заступник генерального директора Національного наукового центру радіаційної медицини, наукової роботи, доктор медичних наук, професор. Чумак Анатолій Андрійович, директор Інституту клінічної радіології Національного наукового центру радіаційної медицини Національної академії медичних наук України. Степанович, завідувач відділу інноваційних технологій в освіті у Дорогу.
кандидата изпочтенных наук. Кубавина Наталья Николаевна, завидела швейную кураторскую институцию и такого влияния, такого же соединения, и такого же соединения, такого же места, национальная национальная. Композитор Алексей Евгеньевич, старший выкладач кафедры живопуса и композиции Национальной академии образотворческого мастерства и архитектуры. Зінькевич Олена Сергіївна, член-кореспондент Національної академії мистецтв України, доктор мистецтвознавства, професор. Зорко Анатолій Єгорович, доцент кафедри живопису і композиції Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, заслужений художник України. Национальной
старший викладач Львівської національної музичної академії імені Лисенка. Лаврись Галина Володимирівна, директор Львівської державної музичної школи номер 2, методист, викладач вищої категорії за високі педагогічні та культурно-мистецькі досягнення. Пащенко Віктор Миколаєвич, головний диригент камерного оркестру «Львівська камерата», викладач вищої категорії Львівської державної музичної школи номер 2. Дякую. На цьому церемонію... Сідайте, будь ласка, на хвилину. Шановні колеги, друзі, вся громада, яка тут зібралася. Я хочу всіх вас ще колективно поздоровити. Бачите, приємно усвідомлювати, що є в нашій державі люди з бізнесу, які хочуть підтримувати науку, і не лише науку, а й такі речі, як мистецтво, і медична галузь, і так далі, і так далі. Я думаю, що це зігріває душу кожному з нас, що ваш внесок у ту справу, якою кожен з вас займається, ким-то помічається людьми, які є патріотами і підтримують славні діла всіх громадян України, які того заслуговують. Тому будьте здорові, щасливі. Я бачу, що на грудях у вас ще багато місця. Так що я ще до вас прийду нові нагороди заслужені. І ми будемо радіти разом з вами. А Дмитру Ігоровичу і його колегам, які підтримують цю благородну шляхетну справу, ще раз щиро подякую.